Стахановському університеті третього віку у вівторок заняття на факультеті фізичного здоров'я. По п'ятницях – пари з культурології. З 26 слухачів лише троє чоловіків. Навчання більш популярне серед пенсіонерок. Лекції їм читають викладачі, волонтери з музею, школи мистецтв, педколеджу, інститути. Іноді заняття виїзні. Люди підчеркують для себе щось нове, щось цікаве, полезне для здоров'я. Беруть на вооруження якісь новшества, нові звідання із літератури, із научної медицини. І я думаю, що це пригодиться для укріплення їх здоров'я. Сусідки по під'їзду Ганна та Катерина приходять на пари разом. Одна з подруг майже не бачить, в іншій – перелом руки. Та фізичний стан – не привід пропускати пари. Для відвідувачів тут можливість поспілкуватись, розвинути творчість, повернути молодість. Так, буває, я стежки зі свої розказую. Ви щось прочитаєте нам? Хорошо. Да, пожалуйста. Хорошо. Був май, шел дощ, акация, дурманивший запах, пленил мой мозг. А мысль была глупа. Я думала о прошлом, невозможном, чтоб молодость вернулась и жила. Двогодинні заняття двічі на тиждень – привід уникнути самотності, на яку з часом може перетворитись самодостатність. Серед студентів третього віку – Віталій Шестяков, поет-пісняр, автор гімну міста Стаханов і Алмазна. Каже, в університеті можна навчитись новому не лише від викладачів, а й від співкурсників. Старі люди вже нікому не потрібні, потрібні ж молоді. І для того, щоб пообщатися, сюди прийдеш, знаходишся з, як сказати, сородичами по мишленню, по общению. Здесь довольно интересные люди есть, которыми можно общаться, и у них кое-что можно подчеркнуть. Університет охоплює студентів у віці з трьох міст – Стаханов, Алмазна, Кіровськ. Щоб пенсіонерам було комфортніше діставатись місця навчання, пари триватимуть з весни до осені. 72 години з двох предметів, обраних за попереднім тестуванням – лише початок навчальної програми. В майбутньому її планують розширити заняттями з комп'ютерної грамотності. Учебний рік, ну, 9 місяців, як в школі, да? Вот. І по окончанню видаємо сертифікат о том, что человек прослушал курс лекций. Здесь не предусмотрены ни экзамены, ни сессии. Но мы, вот я уже говорила, что значит домашнее задание мы им даем. Есть у них самостоятельные работы, практические занятия, где они готовятся и с удовольствием приходят, открывают свои талмуды, начинают что-то, где-то они там что-то нашли, вычитали. Навчальний заклад створений на базі територіального центру соцобслуговування при міській раді. І для розвитку бюджетних коштів не вистачає. Студенти та викладачі мріють про власний комп'ютерний клас чи хоча б електронну дошку із проєктором для більш насичених занять. Катерина Харківська, Петро Ковальов, події.